У Вірменії тисячі демонстрантів вийшли на вулиці з новими вимогами. Лідер мітингувальників Нікол Пашинян заявив, опозиція не припинить протестів, доки не буде сформовано тимчасовий уряд і призначено позачергові вибори. 1 травня відбудеться спеціальне засідання парламенту, де можуть обрати нового прем'єра. Поки що кандидат один – Пашинян. Він обіцяє, якщо його затвердять на посаді, скоротить повноваження голови уряду. Мітингарі виступають проти керівної республіканської партії, лідер якої Серж Саргсян в понеділок покинув пост прем'єр-міністра. Вчора у вірменському парламенті розпалася керівна коаліція, та республіканці після цього мають більшість.